стіл новий, він випущений в 18-му році, він до нас попав першим. Інколи нам пацієнта для того, щоб вивернути серце, нам приходило серце вивертати, а зараз ми можемо повернути стіл максимально. Не захожу дуже грубо, там мітральні клапани чи що, я можу зразу бачити і це транслювати. Хоч на освіт через інтернет вже можна буде спілкуватися з колегами, якісь питання, які, тому що інколи такою камерою ти не можеш заглянути в саме серце. А тут ми можемо фіксувати і записувати операцію. У нас мурашки. Від задоволення. Так.